Друзі, вітаємо вас на каналі Бабасіки. Дивіться, які шашлички ми сьогодні смажимо. Такі апетитні. Знаходимось ми, як завжди, в лісі. Ось так, от ми вибрали сьогодні з нашими найкращими друзями. У мене взагалі телефон мокрий. Погуляти. Давай, тетя Іра, запускай. Так, от ми смажемо такі шашлички. Дивіться, у нас тут є такий краник, можна тут руками. Ого, як далеко! Любчик, а ти що робиш? Так, а ну. Юху! Буф. Так, отак прямо. Давайте, давайте. Денисик з мамулькою. Вже хворів нас трошки Денисик. Ну нічого. Ми на природі, ми лікуємося таким чином. Так, Денисик? Опа. Все, там така камера. Забираємо. Бачу, як тепло. Зюх. Ага. Катя, давай. Все, давай. Бух. Я сама. О, я уже практично плавненько так. И все. Так, дядя Паша на телефоне. На бачок дитини то есть. Любчик, а ты что робиш? Воду. Воду? А, ну давай воду. З Поліни. Поля, давай. Ти де? Де ваш літачок? Що це виходить? Поля міняє. Один на стоянку пішов. Понятно. А стоянка на машині. Другий. Мамулька, ти куди пішла? Спати? Ну дивись, спіть, спіть. Отже, ми отак розклалися. Тут наша поляна, тут наш наметик. Наш транспорт. Один, транспорт другий. Словом, гуляємо останні такі теплі осінні дні. Так, тут шашлички наші смажаться. Затопчик, топимо. Ось покриваємо. Ну якось типа плавненько. Ви сама далі, от хоч. Прямо легенько, не сильно. Так, друзі, ось наша поляна. Які у нас ось вам котали. Наші шашлички вже готові. Так, не знаю, що чашки. Кому що? Тут якийсь прям рис з м'ясом. Це плов. Так, Юля, давайте, я вам розвиваюся. Я не буду розвиватися, мама. Ці грінки. Ось твоя тарілка. Денисик. Так, не буде Толіка тарілка, так? То на Люпчика там десь. Це як у картоплі плов гарячий. Просто ж де, щоб йому щось налили? А, вже щось налив? Я собі налив. Щось вже налив собі. Ти може десь бігати плов. Це напала, яка. Оце бери, оце. Йо, йо, ой, гадай! Та нічого з ним не буде. Так, ось так ми весело гуляємо. Там у нас вогник горить. Такий. І там десь вогонь. Так, Толя, це тобі. О, дякую, мені дали м'ясо. Такий плов. Мені м'ясо, кажу. М'ясо бери. Сало наше смажене. А плов, тобі не насипати? Ні. Чого? Словом, кому що, а ми будемо зараз їсти. Паш, скажи, як ми їдемо? Ну, зараз вони пішли докидати собі в голову. Наминати будемо. Наминайко? Денис, не наминаєш? Де я вам Денису даю? Ну сам їсть, таким? Угу. Це не їсть, так.